Доброго дня, телеглядачі. Вітаємо вас в програмі «Духовне джерело». В цій програмі ми з вами будемо розглядати питання, які є актуальні у нашому житті. Сьогоднішня програма і тема нашої програми буде називатися «Фанатизм та релігія». Що ми можемо сказати по цьому поводу? Ми можемо сказати по цьому поводу, що дійсно релігія кожна, вона учить людину якоїсь поваги моралі, якоїсь поваги терпіння і поваги любві. І сьогодні ми із Єреєм Владиславом будемо розглядати це питання, аби вам донести і розповісти, щоб людина десь не забувалася. Тому що інколи людина думає собі, що вона релігійна, або, будемо говорити, християнка тої або іншої релігії, а вона інколи прилучається до якогось такого фанатизму. Фанатизм, він, можемо його розглянути якраз в такому слові, що фанато – це мертвий. І це фанатизм цей, він не повинен бути присутній в нашому християнському житті. І якраз це християнське життя, воно десь якби має таку необережність. І ця необережність, вона є присутня у християн. Тут ми можемо розглянути багато. Тут ми можемо розглянути фанатизм і в тому, що інколи люди ставляться до всіх інших подій в церкві, які відбуваються. Фанатизм до всього того, що ми беремо участь. І зараз ми з Єреєм Владиславом постараємося вам донести про те, як ми повинні оберігатися цього фанатизму, щоб цей фанатизм не зайняв певне місто у нашому житті. Отець Владислав, як ви думаєте, на вашу думку, що як нашим християнам треба оберігатися цієї проблеми, цієї, як я сказав, смерті. Тому що це не має життя, це не має сенсу в тому ілі іншому. Отець Іларій, я з вами повністю згодний, що фанатизм, він ні до чого конструктивного і хорошого не веде в принципі. Але перед тим, як знати, з чим ми воюємо, з чим ми маємо справу, давайте ми з вами спробуємо дати визначення – фанатизм. Справді, ви дуже добре грецьке слово сказали «фанатос» – мертвий, але також у цього слова є інша етимологія. «Фанатікос» у перекладі з латині значить «іступлений», «несамовитий». Тобто фанатик – це людина, яка до крайнощів вірна тій чи іншій ідеї, в даному випадку релігійним уявленням якимось, що проявляється у нетерпимості до іншої думки, а також ненависті до людей, які сповідують ту чи іншу думку. Оце якраз ви правильно зазначили, що ця ненависть, вона якраз проявляється через цей фанатизм. Чому ми підчеркуємо? Хоча це слово, воно якесь таке трошечки збуджене, таке якесь напряжне, але ми його повинні знати, тому що дійсно люди інколи ставляться до того фанатизму з такою подією, що вони забувають про людину. Вони бачать лише одну конструктивну якусь дію і все. І їх дуже важко переубедити. Дуже важко, людина не може зрозуміти, що, от, наприклад, та і інша дія, вона може сотворятися уже у Церкві Христовій, а людина не може цього прийняти, тому що говорить, що от так або по-іншому. Я думаю собі, що
ми тут повинні через відкидувати цей фанатизм, тому що тут немає життя, коли ви дружите, там, наприклад, із людиною, і ви дотримуєтеся якогось фанатизму, а ця людина не може зрозуміти вашого фанатизму, то не може бути любові. А Господь якраз говорить, що ви друзі мої, і у вас, вас будуть узнавати, що ви мої по вашим ділам. От, і якраз наші діла, вони повинні бути якісь такі діючі, щоб не було діючого фанатизму. Я з вами абсолютно згоден. Ми повинні, перш за все, зглядати в людині образ Божий. Поважати її як особистість, поважати її думку, поважати її право з нами в чимось не погоджуватися, поважати її право, її можливість мислити, розмовляти і діяти не так, як мислимо, говоримо чи поступаємо ми. І якщо вже ми сповідаємо те, що християнство – це є релігія любові, значить все-таки на першому місці в нас повинна бути любов до Бога і через цю призму любов до нашого ближнього, тобто до людей, які нас оточують. І тут, що стосовно думок або уявлень інших людей, які от нас оточують, які з нами в тому чи іншому не згодні, ми повинні приймати людину такою, як вона є, і при тому ми можемо не погоджуватися з тим, що вона говорить, і з тим, як вона мислить, не порушуючи її свобод. В такому ракурсі варто згадати таку християнську добродетель, як розсуждення. Преподобний Саксирін пише, що всяке добре діло ви повинні творити з розсужденням, з розсудливістю, тому що якщо цього дара розсуждення у вас немає, то будь-яка добродетель, будь-яка чеснота, яку ви маєте, вона хоч і корисна, але вона є неспасительна. Так, ви правильно замітили, що ми, прежде всього, повинні дивитися на ті слова, які є спасительні, на ті дії, які мають спасіння, а не смерть. Це дуже важливо і в нашому житті. І от нас дуже важливо, що ми вибираємо. Чи ми вибираємо, чи ми є полонені цим фанатизмом, чи ми хочемо мати спасіння, де ми маємо покорність Церкві Христової, де ми маємо покорність своїм священнослужителям, духовникам, чи ми просто остаємося якимись такими фанатиками, що якщо у нас в релігії є так, значить ми повинні так. Ми ж багато хочемо, щоб, от, наприклад, є релігії, які в них смерть вважається зробити іншому, це якась там священна дія. Але ми, християни, повинні зрозуміти, що це вже є фанатизм, це є неправильно, це без розсуждення ми ставимося. Інколи ми, коли дивимося на тих людей, які відносяться до тієї або іншої віросповідування, то ми їх остерігаємося. Точно так. І остерігаються і нас, ті люди, які ми, якщо ми будемо ставитися з фанатизмом до всього, нас будуть просто-напросто остерігатися. І церква, вона зустрічається з цим фанатизмом не лише в якихось таких глобальних, а навіть буває таке, що зустрічається і у церквах Христових. От коли, наприклад, є християни, які відносяться з фанатизмом до будь-якогось дійства у Церкві Христовій. Це таїнство вінчання, таїнство хрещення, таїнство, всі таїнства, які відбуваються, інколи християни відносяться до цього дуже із таким фанатизмом, що інколи священнослужителі і церква не можуть донести людям, що це є не так. І люди в цій погибельній думці, вони якось погибають. Погибають по-різному. Хтось відходить від Церкви Христової, хтось не знаходить ніякої радості в Церкві Христовій, тому що він є прихильником якраз цього фанатизму. Як би ви бачили і як би ви змогли пояснити людям, що цього не потрібно робити? Насправді є така психологічна риса акцентуалізація. Тобто це виділення чогось одного.
Ви от кажете, згадали такі моменти, що деякі, що деколи люди зосереджуються на чомусь одному, на тому чи іншому таїстві, на тій чи іншій, на тому чи іншому священнодійстві. Це, я вважаю, іде від так званого обрядовір'я. Ну, насправді, взагалі, от в православній церкві, в православному простому віруючому народі є така от болячка обрядовір'я, коли людина надає увагу не стільки духовному смислу тої чи іншої священнодії, скільки йому самому, то, як все робиться. А це, властиво, деяким магізмом, як результат виливається у просте сектантство. Як пояснити людям, що цього робити не потрібно? Напевно, потрібно все-таки старатися донести людям, що у всіх священодіях церкви, у всіх таїнствах Христової церкви є між собою якийсь зв'язок. Не лише зв'язок, що у них є єдиний початок, єдиний корінь, єдиний смисл, єдина вершина. Тобто те, заради чого. Є у Священному Писанні такі слова про Господа нашого Ісуса Христа, що від Нього все, для Нього все і ним все. Так, ви правду кажете, тому що, бачите, ви акцентуєте якраз на ті слова Писання. Якщо б люди розглядали слова Писання, їм би легше було боротися якраз із цим, із цими крайностями. І якраз із-за цих крайностей люди впадають у глибокі якісь такі невір'я. Ці глибокі невір'я, вони приводять якраз нас до того, що ми стаємо розгублені. Інколи людина один час стає фанатиком якогось діла, хоча ця людина може бути релігійною, хоча може бути християнкою. Але це діло колись проходить, і людина впадає в якийсь такий відчай, в якоїсь такої униння. І інколи дуже важко пояснити людині, що людина заблудилася або втратила сама себе якраз в тому або іншому місті. А це якраз то, що коли людина, більшинство, стає таким фанатиком, то вона знаходить якусь таку думку ту, котрій її ніхто не може переконати. Якщо людина знаходить таку думку, значить вона цій людині підходить більше за все. Вона й подобається більше за все, вона й влаштовує більше за всі інші. І від неї людина дуже важко відмовляється, якщо відмовляється взагалі. Знаєте, от ви дуже слушно зауважили, що якби наші люди приділяли всьому тому увагу, що написано в Священному Писанні, то не було би тих бід, які ми маємо зараз, або не було би більшості з тих от бід. Ви знаєте, я вважаю, що біда нашого простого віруючого народу дуже часто в тому заключається, що вона просто не читає Святе Письмо. Хоча, знаєте, що ще у 4 столітті святитель Божий Іоанн Златоуст закликав всіх, що читайте і вивчайте Святе Письмо, у ньому все написано. І також і апостол Павло у своєму посланні до Тимофія писав, що вивчай Писання. Так, у Писанні дуже багато є стверджень і є дуже багато зупинок, де нам затверджують в тому або іншому дії. І є багато зупинок, де нас зупиняє не брати в тому участь або не вірити в то. І ми повинні з вами якраз зрозуміти, що ця дія, вона є ці крайності, які ми для себе їх беремо у своєму житті, то вони є погибельні. А погибель нам не потрібно. Ми повинні жити. От Христос, наприклад, воскрес. І ми цим прикладом Христового воскресіння ми повинні жити. Ми не повинні сумніватися. Ми не повинні мати якусь недовіру. Ми повинні йти вперед і слухати Церкву Христову, тому що Церкву Христову основав сам Христос через таїнство святого причащення, через таїнство покаяння. І ми з вами повинні відмовитися від цих всіх дій. Тому що фанатизм – це якраз є присутній зараз у
нашому сучасному житті. Це коли молодь відмовляється від церкви Христової і більше придає значення якомусь, якихось таких дії, як є зараз цей, якісь ці всі неправильні їхні вчинки. Ці вчинки, вони якраз і показують на то, що людина стає фанатиком того і відмовляється від релігії. Вона відмовляється від церкви Христової, тому що вона придає значення більше якомусь такому фанатизму, який є бездіючий, є мертвий. Він лише має врем'я тепер, але через деякий час він не буде мати ніякого смисла життя. І якраз ми говоримо про це, щоб люди, вони вже, хто і так має цю рису характеру такого фанатизму, вона і так є розгубленою. А щоб цю розгубленість собрати, і щоб цю розгубленість поєднати у такий центризм, який людина би чувствувала себе свободною і незалежною від того всього. Отець Іларій, ви справді зауважили про дуже негативну тенденцію, яка зараз панує, на превеликий жаль, серед сучасної молоді – це відхід від церкви. І це є недбалість просто до свого майбутнього життя, для свого самовдосконалення, для спасіння своєї душі. От така от бездіяльність – це згубна бездіяльність, це байдужість, яка є протилежною до от релігійного фанатизму. І от така от байдужість, вона, як правило, викликає у відповідь на те насилля, яке людина перетерпіла у дитячі роки або в молоді роки. Якщо батьки були дуже часто або занадто віручими, або знову такими релігійними от фанатиками, да? І якщо вони дитину свою примушували ходити в храм проти її волі, не рахуючись з її свободою, з її правом в церкву не ходити, або ходити в храм Божий тоді, коли їй хочеться, коли їй зручно, коли туди її Бог прикликає, коли вони споживали моральне, а деколи навіть і, на превеликий жаль, були такі випадки, що фізичне насилля, то от така от відповідна реакція в нашої молоді зараз існують. Ми, на превеликий жаль, живемо в таку епоху, коли і покоління наших батьків, воно не мало християнського дитинства, і як результат не маємо ми. Багато хто прийшов, якщо у нас вже в церкву, будучи вже свідомою людиною, свідомою, сформованою особистістю, то тільки учачись на своїх власних помилках, маючи свій певний духовний досвід і уже щось в цьому житті зрозумівши. Але ніколи людина не прийде в церкву, ніколи людина не прийде до Бога під палкою, під кнутом. Святитель Григорій Богослов по такому поводу пише, що тайна спасіння для тих, хто бажає, а не для тих, кого насилують. Так, ви правильно говорите, що якраз і десь воно в релігії і проявлялося, і проявляється якраз таке насилля, яке люди не можуть його зрозуміти. Але я думаю собі, що якщо б люди впевніше і виконували заповіді Христа, то якраз в них такого б і не відбувалося, і вони б таке не відчували. А коли є таке відчуття в людини, це дуже боляче. І ця болезнь, вона стає якоюсь такою нежиттєвою, життя, де поєднано і релігія, і де фанатизм. Цей фанатизм – це прояви смерті, і ми смерті повинні настільки боятися, що коли ми задумовуємося у цих поглядах, або коли ми відчуваємо щось подібне, то ми через святе покаяння повинні це все змінювати. Я думаю собі, що святе покаяння, воно якраз і дуже актуальне в цьому. Тому що якщо б людина більше звертала на покаяння, то вона би не давала більшості своєї уваги
якраз на якийсь такий фанатизм. Цей фанатизм, воно приводить до погибелі. І ми час від часу повинні відпрацьовувати свою думку, відпрацьовувати своє життя, аби нам не задавали запитання, що а чому, а чим ми стимулюємо якраз таку свою дію. І Церква Христова, вона дає нам можливість, так як уже було вище сказано, через Святоє Писання зрозуміти, де ми знаходимося, в чому ми знаходимося і як ми проживаємо своє життя. Якщо ми будемо розглядати багато життя святих отців, то вони нам указують через своє життя, через їхнє описання, що різне в житті відбувається. Але людина все одно приходить до тихої пристані життя. І ця тиха пристань життя, вона повинна бути не лише кінцева, а вона повинна бути завжди у нашому житті. Ми повинні актуально жити з нею, ми повинні її відчувати. А щоб її відчувати, це треба також і творити її. А якщо ми будемо собі творити якісь напряжні і фанатичні дії у релігії, то ми ніколи не знайдемо спасіння такого. А ми завжди будемо змушені думати, що спасіння немає, що то або інше. Це залежить від нашої думки. Це самі себе ми, якби напрягаючи своїми діями і своїми якимись там вчинками. От. І коли Церква Христова нас призиває до відмови цих усіх дій, то ми повинні знайти якісь такі певні риси характеру. А звичайно, що коли до одного старця підійшли молода сім'я, вони думали собі, що якраз їхнє життя повинно майже бути було поєднано в якомусь такому фанатизмі, якоїсь такої строгості або якогось такого життєвого досвіду. І вони хотіли засвідчити, чи дійсно це так. І вони підійшли до старця, і старець їм сказав, що не потрібно так себе іменно розполагати до того або іншого, а потрібно руководствуватися своїм серцем. А серце нам ніколи поганого не підкаже. Це серце нас завжди приводить до спокою, до миру, до тишини, до життя, до любві. От якщо ми будемо це все мати, то ми повинні зрозуміти, що релігія і фанатизм. Релігія – це наше, а фанатизм не має ніякого життя у нашому житті, ніякої дії. Ви знаєте, справжнє релігійне життя і релігійний фанатизм – це речі несумісні. Тому що будь-яка релігія, вона вказує людині на зв'язок з Богом, з вічністю і з життям. Фанатизм веде до смерті духовної і приносить шкоду всім тим, хто нас оточує. Християнство взагалі, як релігія, завжди закликало нас працювати над собою, бути уважним до себе, самовдосконалюватися, не дивитися на свій стан духовний через рожеві окуляри, але бути уважним до кожного процесу, який твориться в нас в душі. І також закликало нас завжди до виконання заповідей Божих. Неважка є заповідь Божа, пишуть святі отці, набагато важче себе понудити до них. І знову ж таки, заповіді Божі, вони стосуються кожного з нас індивідуально. А все-таки, якщо вже людина вирішила самодосконалюватися методом тим чи інших аскетичних практик, постом, молитвою, бдінням, то потрібно знову ж таки бути уважним до себе. Аскет, він в першу чергу вимогливий і уважний до самого себе. До всіх інших він поблажливий. До всіх інших аскет ставиться з любов'ю та розумінням. Кожен несе свій аскетичний та духовний подвиг у силу своїх можливостей. Але, знову ж таки, тут потрібно об'єктивно, без крайнощів, оцінювати свої духовні здібності, свої духовні сили.
Якраз про це, я думаю собі, що і Господь нам говорить. Він говорить такі слова у Святому Євангелії, що коли ми бачимо в своєму, коли ми бачимо в своєму ближньому якесь бревно, якусь скалочку у глазах, то подивитися в свої глаза, то ми там знайдемо і велике бревно. От якраз це, мабуть, було таким коротеньким поясненням, коротеньким таким підтекстом до цього фанатизму, тому що людина повинна, прежде всього, прислуховуватися до слов Святого Євангелія. Прежде всього, тому що ми бачимо, який фанатизм відбувався навіть тоді, і у єврейського народу, коли вони говорили, що не можна в суботу творити ніякої дії, а Господь показував, що все добре можна. І коли ми бачимо від інших релігій, від інших конфесій, ті або інші дії, які заставляють десь, колись людина збивається з думки, і вона якось не знаходить себе, і вона відходить від істини. От. А як ви б могли пояснити, щоб людина знайшла істину, а не цей фанатизм? Тому що я думаю собі, що прежде всього нам потрібна життєва істина, а не якась розгубна і знищувальна якась дія, яка лише має деяке время у цій благословеній землі. Наша істина – це є Господь наш Ісус Христос. Він є життя, Він є істина, Він є дорога. От. І Він нас закликає до себе бути вірним Йому повністю. «Сину, даж мені своє серце», каже нам Святе Письмо. І от Христос від нас все-таки вимагає повної вірності, тобто ставити Його во главу угла. Блажений Августин пише, що якщо Христос стане для нас на перше місце, все інше стане для нас на свої місця саме по собі. От. І ви от дуже гарну фразу з Євангелія взяли от на озброєння, що коли ми робимо зауваження комусь іншому, коли ми бачимо в бревні нашого ближнього скалку, то нам потрібно подивитися уважно на самих себе. Отут я за вами повністю згоден, тому що ми не маємо ніякого права бути людьми подвійного стандарту. Перед тим, як навчати когось що-небудь, перед тим, як вимагати від когось що-небудь, ми повинні це все мати і вміти самі. Святитель Іоанн Златоуст, якого я вже згадував, пише, що людина ніколи нічому не навчить іншого, тому чого не вміє сама робити. Так, це дуже правильно. І ми бачимо цю проблему. І ця проблема, вона є якась така, якій треба боротися з нею. Але інколи людині доносиш істину, інколи людині доносиш життя Христа, а людина не в свою силу вона не може якось порозуміти, що дійсно, що Христос є спасіння, що Христос є любов, що Христос є благодать, що Він є наше укріплення у вірі, а не якісь ті дії, які вже були створені самою вже людиною. Самою людиною. Тому що коли людина якраз вона створює якусь таку дію, це може бути в деякому часі, це може бути дуже опасно. І ця опасність, вона може бути пагубною у нашому житті. Щоб ця опасність не зустрілася, хоча вона завжди буде зустрічатися, як її обійти? Як знайти той спосіб життя, щоб ця опасність фанатизму не зачепила якось наше життя і невольно втягла нас в ці дії? Потрібно до всього того, що ми робимо, знову ж таки відноситися із розсудительністю. З розсудливістю, про яку описують нам святі отці.
Я вважаю, що тут, знову ж таки, потрібно звільнити самих себе від крайнощів і від якихось ідеалізмів, від якогось перфекціонізму, що от, я буду найкращим, я хочу стати найкращим, найправильнішим. Ні, людина ніколи не стане ідеальною по одній простій причині, що всі люди, вони є не ідеальні по-своєму. Для нас орієнтиром в нашому житті повинен бути Господь наш Ісус Христос. Якщо ж ми стикаємося з тим, що людина не бажає або не може вислухати нашу проповідь про Ісуса Христа, про наше свідчення, все-таки тут, я вважаю, потрібно просто залишити людину у спокої. Не хоче або не може вона слухати, ну тоді це вже не наше діло. Якщо воля Божа, він сам прикличе людину до себе. А уж прикликати людину до себе Господь знайде спосіб, я впевнений. Ми з вами розглядаємо якраз це питання, але є такі люди, котрі би хотіли, але вони не можуть. Хотіли би знайти себе, але без якраз участі Церкви Христової вони не можуть себе знайти. І вони стають якимись такими людьми, котрі відходять, котрі вони не хочуть почути, котрі вони не вважають іншу думку за то ілі іншої, котре би дало їм якоїсь життя. Це життя, воно повинно якраз мати якийсь смисл. Якщо людина приймає таїнство Святого Хрещення, то якраз вона вже не повинна через своє життя переходити в якісь там крайніші фанатизму, тому що в цієї людини є рядом рідні батьки, є рядом кресні батьки, котрі повинні стримувати людину. Ви знаєте, наскільки природа людини, вона настільки буває така хрупка, що інколи неможливо якось це поєднати ілі сохранити, а інколи воно якось так саме випадає із живого організму життя. І тоді ми повинні відчути, що дійсно Церква Христова є рядом, і вона нас закликає, щоб ми не мали цієї дії якоїсь такої фанатичної, а просто смирилися. Слово «смирення» якраз це дуже актуально і дуже правильно, тому що коли людина себе провозносить і робить із себе якогось там фанатика тієї ілі іншої дії, і ця людина відноситься якраз в релігійній структурі, то якраз смирення, воно дуже є правильне. Тому що, якщо ми знайдемо в собі смирення, то Церква Христова лише буде рада прийняти нас. Через це смирення ми знаходимо життя вічне, а через якийсь прояв фанатизму ми не бачимо просвіти, ми бачимо лише тільки тьму, і не знаємо, інколи буває так, що людина не може із цієї тьми вийти. І вона просить на допомогу, але інколи ми не можемо зрозуміти, де ця людина знаходиться, для того, щоб допомогти цій людині. Один із сучасних богословів писав такі слова: «Немає християнина без дара». І дара без служіння. Тобто це говорить про те, що кожен член церкви має можливість нести свою якусь службу у церкві, виконувати ту чи іншу дію, виконувати навіть той чи інший послуг заради того, щоб церква процвітала, робити для неї щось корисне, не обов'язково в храмі. Це, можливо, може бути і православний юрист, або православний педагог, або, знову ж таки, якийсь художній керівник, іконописець той самий. І я вважаю, що через це служіння церкві, служіння Богу, людина обов'язково рано чи пізно знайде саму себе. Але, знову ж таки, тут потрібно вибирати, хто що робити може. Знову ж таки, не примушувати, не силувати, але дати можливість людині розглянути свої можливості, дати людині подумати над тим, що вона здібна робити.
Все-таки, скільки є людей, скільки є членів церкви, стільки може бути і користі тієї чи іншої церкви від неї. Ну так, ця користь, вона повинна якраз приобрящуватися для того, щоб людина чувствувалася в комфорті, якраз християни, щоб чувствувалися в комфорті. Якщо людина придає своє значення релігії або церкві Христової, то вона повинна відчувати лише один комфорт, а не збивати себе із якогось такого комфортного відношення, тому що так ілі інше віднеслися до неї, ілі то, ілі інше відбулося, яке людина не може зрозуміти. Цей фанатизм ми бачимо у дуже багатьох проявах, якраз в проявах того, що як становиться католицька церква до цієї дії, як становиться православна церква і як становляться інші, інші ті, ілі, ті, хто вірує, але вони є розгублені, вони не знаходять у цьому, але вони знайшли в собі якийсь фанатизм, і вони цей фанатизм продвигають і як провожають його вперед і вперед. Вони живуть ним. Це якраз прояв того, що людина більше відчуває сама себе, вона не відчуває якраз ближнього свого. А Господь говорить нам, що самое лучшее средство життя – це відчути ближнього боль, відчути ближнього якось дію, яка відбувається. І от це іменно воно повинно нас якось змушувати задуматися над цим питанням, аби не попастися якраз в те, що де приманює більшинство, що от людина і говорить, так і інак не може бути. А від церкви нам говорить, що ми можемо зробити так, або ми можемо поступити по-іншому, або в такому дії. А от людина сконцентрована на тому, і вона не хоче чути церкву. Знаєте, перед тим, як розглядати те питання, що ми повинні полюбити ближнього і почати рахуватися з його думкою, ми, знову ж таки, повинні полюбити всім нашим серцем Бога і прагнути до Його пізнання. Познайте істину, і істина зробить вас вільною, сказано в Євангелії від Іоанна. Ми повинні все-таки знати, що від нас хоче Бог, і працювати в цю сторону, працювати над самим собою. Ось це є смисл життя християнина. А якщо ми вже говоримо про фанатика як людину, то це є людина, по-перше, невільною. Вона є рабом своїх ідей, від яких вона не може відмовитися. По-друге, це є людина, на превеликий жаль, налякана. Тобто вона керується страхом, керується панікою, що хтось може мислити чи діяти не так, як вона. Що хтось може говорити навіть не так, як вона, про інші речі. І такі приклади ми можемо багато знайти навіть у історії християнської церкви. Ті самі, допустимо, хрестові походи, коли одна крайність наткнулася на іншу, коли мусульманство зіткнулося із західним християнством у вигляді католицизму. Чого вартий був хоча б один четвертий хрестовий похід 1204 року, коли хрестоносці взяли Константинополь, в результаті чого 54 роки його просто грабували? Або чого варте, наприклад, протистояння різних християнських конфесій у Франції у 16 столітті, в результаті чого був королем Генріхом IV підписаний Нантський едикт у 1598 році, який гарантував свободу і рівноправ'я всім християнським конфесіям. Цей едикт був відмінений тільки королем Людовіком XIV, так званим королем Сонцем. Відмінив він його під впливом, знову ж таки, католицького проповідника Жана Беніна Босюе, наскільки я пам'ятаю, який був до такої степені нетерпимий до іншої думки і мав в результаті цього такий вплив на короля Людовіка, що змусив його своїм впливом відмінити. Оце от веротерпімий законодавчий акт.
От якраз ця нетерпимість, вона проявляється, так як ви назвали, в тих християнах, вони ж християни, але вони проявляли більше свою якусь таку нетерпимість у своїх діях. А якраз церква, релігія, вона хоче від нас якогось такого спокою, якогось такого міровідчуття, от такої доброти. І коли ми бачимо, що такий проявляється фанатизм у цих всіх інших діях, то ці дії, вони інколи не є спасительні. Якраз на цих словах ми з вами багато би хотіли донести вам про ту любов, про то життя, як ми повинні його проживати. Але, на превеликий жаль, програма наша підходить до завершення. Я вдячний вам, отець Владислав, що ви з нами сьогодні розглянули це питання, яке є так актуально у нашому житті. Що би ви на завершення побажали нашим телеглядачам, як берегтися того фанатизму і як зрозуміти, де воля Божа, а де фанатизм? Воля Божа, ви знаєте, дорогі брати та сестри, стосується, перш за все, нашого спасіння. Господь хоче, щоб всі люди спаслися та прийшли у істину, пише апостол Павло до Тимофія у другому посланні. І незмінною дорогою, незмінним помічником у нашому спасінні є любов. Любов до Бога і любов до ближнього. І справді церква закликає нас звільнитися від крайнощів, звільнитися від наших несвобод, стати вільними людьми, вільними від усього негативу, від всіх тих поганих емоцій, які нашим життям, нашими діями можуть керувати. А знову ж таки орієнтуватися на заповіді Божу та Його спасительну волю до нас і на своє відношення до Нього. Дякуємо вам, отець Владислав, за приємну розмову, яку ми провели. Вам, дорогі брати та сестри, бажаємо, щоб ви дійсно приобрящили свободу, і ця свобода проявлялася тільки в любві до Спасителя нашого, Господа Ісуса Христа. Амінь.